Слава Україні! Під час виконання бойового завдання загинув захисник України Петришин Василь Михайлович. Старший солдат-кулеметник, бронеавтомобіля, 3-го взводу розвідки спеціального призначення, роти розвідки спеціального призначення військової частини Нацгвардії України, загинув 8 липня під час артилерійського обстрілу біля населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Світла пам'ять і шана герою України. Герої не вмирають. Нової новини об'єднаний Василь, якого я, бо я вже на парафії 35 років, то рахувати його тримав на руках, хрестив, але не вдалося, як говориться, не дочекався того, що він знайшов свою половинку і став до того таїнства шлюбу. Така цепня, я по-інакшому не говорю, навіть не говорю, то якось престижно навіть говорити, що росіянин або москофіл, то ще престижно, бо була Московська імперія, а це слово, інше слово в нас не повинно бути, кацапня, яка сама не хоче жити і не дає жити нам, нашим дітям, забирає найдорожче, що є, забирає в батьків сина, дочку, вертається з поля бою неживими, і діти чекають своїх батьків. Тому набратися терпіння, головне не розчаровуватися, не бути байдужим, бо ворог того і чекає. Ворог і забирає ті смерті, і ті пускає ті ракети, щоб ми між собою робили якісь конфлікти, щоб ми були незадоволені навіть тою війною, бо чую від людей, люди говорять, та доки це буде. Люди вже не то, що зневірилися, люди обесилилися, люди постійно живуть в тому страсі. Страху ніхто не забере, бо страх повинен бути, щоб я беріг своє життя для тому земному життю. Але не показувати той страх своїм ворогам, бо тоді ворог тішиться, коли ми і плачемо, можливо, навіть і не показувати сльозей на своєму обличчю. Як я на початку сказав, герої не вмирають. І це вони йдуть ту лику і стають святими. Святими і для нашого українського народу, святими, я так рахую, і для нашої церкви Христової. Слава Україні! Героям слава! Хочу в першу чергу поспівчувати близькій родині, мамі, бабусі, сестрам і братам, і сказати, що герої не вмирають, і вони завжди будуть жити в нашій пам'яті. Що сказати про Василька, тільки добре можна сказати. Тому що він був дуже хорошою людиною.